Наразі головна тема – це вибори, позачергові вибори в Верховну Раду України. Центральна виборча комісія оприлюднила результати підрахунку понад 67% протоколів до позачергових виборів. Позачергових виборах до Верховної Ради. В Одесі на 133-му окрузі Київського району після підрахунку майже 70% протоколів лідирує представник партії «Слуга народу» Артем Дмитрук. На другому місці – кандидат від опозиційної платформи «За життя» Віктор Баранський. В Малиновському районі за результатами голосування за списками в лідерах «Слуга народу» за мажоритаркою Олег Колев, що висувається від цієї ж партії. На другому місці – самовисуванець Євген Червоненко. 134-го окружна комісія обробила всі 86 протоколів. Вона завершила підрахунки першою в Одесі. Критичних порушень було небагато, однак ті, що зафіксували, не вплинули на результати виборів. Цікава ситуація у нас була на 224-й дільниці. Там дали можливість нашим гостям нашого міста зі Львова проголосувати не тільки за партійні списки, але й за мажоритарника по Малиновському району. Такий цікавий випадок був. Ну, слава Богу, було не так багато, і було там, мені здається, 16 людей. Це не могло вплинути ніяк на результат. Там довірені особи перевірили і вирішили, що не будуть подавати скарги. На 135-му окрузі Приморського району опрацювали майже 79% протоколів. Лідирує кандидат від «Слуги народу» Олексій Леонов. За ним самовисуванець Сергій Ківалов. На 136-му окрузі Суворовського району опрацювали майже 58% протоколів. Перше місце утримує кандидат від партії «Слуга народу» Олександр Горенюк. На другому – Дмитро Голубов.